Всім привіт, ви на каналі Папоїсти, мене звати Михайло Бавтрюк, і сьогодні ми повторюємо їжу з Макдональдсу. На черзі в нас філе-о-фіш. Давайте спочатку зрозуміємо, з чого він складається. Наш бургер складається з двох булочок підсмажених, соусу, мені здається, це щось типа тартару, риб'ячого філе в паніровці та шматочку сиру. Спочатку робимо соус, домашній майонез, і будемо додавати трошки солених огірків. Беремо одне яйце і додаємо в чашу. Олія. Сіль, перець, я ще додам чесник і трошки гірчиці. Лимонний сік. Прийшов час діставати блендер. Далі нарізаємо наші огірки. Саме головне, як ви розумієте, в бургері філе-о-фіш, це філе-фіш, тобто риби. В мене це філе мінтая, насправді це правильно, якщо що, десь отут-то буде написано, яке саме сімейство риб треба. В нас філе виглядає ось так, тобто багато шматочків, як вони тримаються купи, я не знаю. Ми будемо якось намагатися це все зараз порізати. І починаємо робити наші коклети. Ви повинні розуміти, що я не кухар, я не вмію готувати, я просто готую собі попоїсти. І я буду готувати наші коклети по такому принципу. Мука, яйце, паніровочні сухарі, олія. Ось такі в нас котлети вийшли, тому я пропоную збирати наш бургер. І я пропоную приготувати дабл філе-о-фіш. Макдональдс, зв'яжіться зі мною. Давайте розріжемо і подивимось, як вийшло. Ну ось у нас все і готове, тому давайте куштувати. Давайте почнемо з філе-о-фіш з Макдональдсу. Це мак, це дуже смачно. Ні, ну мак one love. Дуже смачно. Дивіться, багато булки, мало котлети, но дуже смачно. Я не знаю, як вони це роблять, але це офігезно. Давайте спробуємо мій. Про мій бургер. Соус схожий на Макдональдс. Багато риби і хліб. Це дуже смачно. Це дуже смачно. Давайте тепер намагатися з'їсти великий. Мама мія. Що ви зі мною робите? Коли я схудну?
Про Double Filet Fish. Це смачно, багато риби і тому максимально незручно його їсти. Но це офігезно. На мою думку, треба готувати філіо фіш вдома, бо в Макдональдсі дорого. Хоча, якщо вам впадло, ви можете замовити це з доставкою. До речі, я вже повторював Big Tasty, ось тут буде посилання. Якщо що, після цього відео го дивитися той бургер. Друзі, я буду продовжувати їсти. З вас, як завжди, лайк, підписка та коментар. Бережіть себе. Слава Україні!